Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви зазирнули на мою кухню з новим рецептом. Сьогодні будемо готувати дуже смачні, прості в приготуванні салати з майонезом, з м'ясом. В основному я використовую курку. Сподіваюся, вам буде цікаво. І ви обов'язково приготуєте і оберете хоча б один з цих рецептів. Ну, якщо цікаво, давайте готувати разом. Розпочну я, мабуть, з приготування найсмачнішого і найнезвичнішого особисто для мене, для моєї родини салату, який дуже нам полюбився і я готую зараз доволі часто. Розпочинаю я з приготування вермішелі, пасти точніше. Я використовую ось таку у вигляді зернинок. Вона продається у всіх супермаркетах. Вона з твердих сортів пшениці. Готуємо за рецептом, як написано на упаковці, тому що різні виробники різний час приготовують. Поки охолоджується, я підготую решту продуктів. Куряче філе посолила. Додаю спеції. Я використовую відразу готову суміш до курки. Трішки олії, курочку гарно промасажую і викладаю на розігріту сковорідку, суху. Вже олії не додаю. На середньому вогні обсмажую по декілька хвилин до готовності курки. Зазвичай це у мене займає по 4-5 хвилин з кожної сторони. Ось таким способом приготовлена курка для салату є найсоковитішою і найсмачнішою. Дуже рекомендую. Курка охолола, я нарізаю і подивіться, яка красива. Я так само і роблю курку для Цезаря. Це дуже смачно. Взагалі я люблю Цезар готувати з теплою куркою. Рекомендую скуштувати. Нарізаю невеличким кубиком. Далі я потрібную один солодкий соковитий болгарський перець. Будь-який, який у вас є. Червоний, жовтий, зелений. Який є, такий використовуйте. Також нарізаю невеличким кубиком. Додаю до решти продуктів. Невеличкий пучок зеленої цибулі. Взагалі цей салат прекрасно приготувати на святковий стіл взимку до новорічних чи різдвяних свят. Він освіжає і нагадує нам про аромати літа. Сюди додаю вермішель, яка вже встигла охолонути, та консервовану кукурузу. Подрібнюю помідори. Я використовую помідори черрі, якщо у вас звичайна велика, тоді вийміть зернятка. В останню чергу додала помідори. Перцю додам по смаку. Можна підсолити. Не забудьтесь посолити. Ну і, звичайно, підписатися на мій канал. Заправляю це все майонезом. Я люблю використовувати майонез домашнього приготування і вам рекомендую. Це смачніше і корисніше, ніж магазинний. Це все перемішую і можна відразу подавати до святкового столу або ж до обіду чи вечері. Це прекрасний перекус, поживно, смачно, свіжо і цікаво. Повірте, якщо ви приготуєте такий салат на святковий стіл, ваші рідні та близькі будуть здивовані і всі будуть запитуватися у вас рецепт цього салату. Я вже точно знаю, перевірила. Ну а ми продовжуємо не менш смачний і цікавий салат з чорносливом. Для любителів чогось цікавенького – те, що потрібно. Одну середню цибулину нарізаю ось таким чином. Замаринуємо. Додаю цукор, сіль. Та оцет. Можете використовувати бальзамічний, виноградний, яблучний, 9% або сік лимона. Будь-яка кислота, яка вам більше подобається. І я заливаю це все кип'яченою гарячою водою. Залишу на декілька хвилин, нехай промаринується, а я тим часом підготую решту продуктів. У мене є ось такий шматок запеченого м'яса свинини, я запікала для бутербродів. До речі, на моєму каналі є багато рецептів приготування домашнього смачного м'яса. Якщо цікаво, перегляньте, я думаю, вам сподобається. Нарізаю невеличкими шматочками, але точно так само ви можете взяти куряче філе відварене або ще краще запечене. Два
два невеличких свіжих огірки нарізає ось таким чином. Якщо у вас огірки з товстою шкіркою, то краще їх почистіть. Я напередодні відварила яйця, охолодила і також нарізаю досить великими шматочками. Ну і тепер головний інгредієнт – це чорнослив. Я дуже люблю купувати ось такий копчений, м'який чорнослив. Мені він дуже подобається і смакує в цьому салаті. Якщо ви купили чорнослив і він такий суховатий, тоді запарте його на декілька хвилин кип'яченою водою. Я не запарюю, просто пропарила, щоб промити, продезінфікувати, як я кажу, і нарізаю ось таким чином. Обов'язково перед тим, як нарізати, потрібно просушити паперовим рушником. Додаю до решти продуктів, потрібну зелень. Я сьогодні взяла декілька гілочок укропу та дві цибулинки зеленої. Далі я додаю сюди промариновану цибулю. Обов'язково відтискаємо від лишнього соку. Гірчицю в зернах. І заправляю це все майонезом. Перемішую і відразу ж можна подавати до столу. Просто, швидко, смачно і незвично. Цей салат точно займе почесне місце на вашому столі. Ну а цей салат я просто обожнюю. Готую його не тільки на свято, а просто собі для обіду, наприклад. Це особисто мій улюблений. Дуже рекомендую вам скуштувати. Сподіваюся, ви оціните. Починаю з приготування грінок. У мене є декілька ломтиків батону, в мене є декілька шматочків білого хлібу вчорашнього, тому готую з нього грінки, нарізаю. Якщо хочете, можна шкірочку обчистити. Відправляю все в пакет, посолю і додам спеції. Спеції беріть улюблені, ті, які подобаються вам. Декілька крапель олії і це все гарно перемішую, так перетрушую в пакеті. І підсушую на сковорідці вже, поки не стануть хрумкими, або ж можна підсушити в духовці. Паралельно подрібнюємо решту продуктів. Огірок нарізаю досить великими шматочками. Відправляю в салатник, якому буду все перемішувати. Один солодкий соковитий перець теж нарізаю ось такими великими кубиками. Помідори я сьогодні використовую коктейльні або ж будь-які, нарізайте теж великими шматками. В мене було трішки зелені, також на підвіконні підросла мікрозелень, сюди додаю ж. І подрібнюю куряче філе, я запікала курку, залишилася грудинка суховата, як то кажуть, я додаю в салат і буде те, що потрібно. Невеликий шматочок сиру фети або бринзу, будь-який м'який розсільний сир, який подобається вам. Додаю до решти продуктів. Не забудьтесь поперчити. І заправте сметаною, йогуртом або ж майонезом. Тут же, що вам більше до вподоби. Я люблю майонез, любитель майонезів. Якщо ви до нього ставитесь негативно, заправте грецьким йогуртом, теж буде дуже смачно. Коли все перемішала, додаю гріночки і відразу можна смакувати. Якщо ви готуєте на святковий стіл, розкладіть спочатку по салатниках, а зверху присипте гріночками. Тоді вони довше залишаться хрумкими, тому що родзинкою цього салату є ароматні овочі і хрусткі гріночки. Ну і на завершення ще одна варіація цікавого і смачного салату.
Я підготовила курку. Сьогодні я використовувала стегенця. Це в мене домашня курочка. Я зняла шкірку і відварила до готовності. Звичайно, воду я заправила, як завжди. Додала всі спеції і охолоджувала в бульйоні. Очищаю від кісточки і нарізаю ось таким чином. Далі беремо мариновані шампіньйони або будь-які гриби, які вам подобаються. У мене вони досить маленькі, тому я тільки розрізаю навпіл. А є такі грибочки, які залишаю цілими. Додаю до м'яса. Далі у нас іде невеличка червона цибулина, яку я нарізаю ось таким чином. Відварені яйця також нарізаю немаленькими шматочками. Додаю до решти продуктів. Ось таким чином нарізаю один солодкий перець. Консервована кукурудза. Посолю все. Додам майонез. І все гарно перемішаю. Я ще вирішила додати трішки руколи, у мене була в холодильнику, і ви знаєте, вона стала родзинкою цього салату. Рукола додала пікантності і свіжості. Але це вже по бажанню. Не маєте зелені, не додавайте. Якщо є, обов'язково додайте будь-яких листочків салату. Ось такий яскравий, красивий і дуже смачний салат вийшов. Ну що ж, друзі, а я буду сподіватися, що хоча б один із цих рецептів вам сподобався, ви обов'язково приготуєте. Напишіть мені в коментарях, який з рецептів сподобався більше всього. До нових зустрічей, готуйте з любов'ю, і нехай у вас все буде добре.